Перша молодша група. І на сцену запрошується учасниця номер один. Я прошу, щоб нас тиша була в залі, тому що діти за кулісами дуже хвилюються. І журі також надзвичайно тяжко оцінювати конкурсантів, якщо шумно в залі. Тому, будь ласка, давайте дотримуватись тиші. І запрошуємо учасницю номер один Іванченко Дар'я. Побузька дитяча музична школа. Селище Побужжя Голованівського району. Я маленька українка. Запрошується учасник.